мальовничому куточку Червонограда по вулиці Степана Бандери 3 знаходиться чудова школа номер 11, де навчаються діти віком 6-11 років. Наша школа – наш другий дім, у якому цікаво і весело, змістовно і результативно живе наша шкільна родина. Школярі, вчителі, працівники школи, наші батьки. Спільними зусиллями робимо все для того, щоб нам було комфортно і затишно. Проте існує велика проблема – зруйнована від часу огорожа, тобто те, що від неї залишилося. І це породжує негативні явища навкруг школи, таких як присутність сторонніх осіб, вигул собак, витоптування території. У приміщення школи неодноразово проникали злочинці і здійснювалися крадіжки і псування майна, все це негативно впливає на психіку дітей і загрожує нашій безпеці. Моя рідна школа, ти мій дивокрай, казковий наш дом кожану родину, з малого зернятка я тут виростаю. На радість, на гордість, тобі Україну! Як же добре нам усім тут жити, депутати як надійний міст, допоможіть нам огорожу спорудити. У добрій справі завжди гарний зміст. Батьки і діти, всі за цей проект, бо тільки так ми зможемо школу захистити. Ми одностайно всі за огорожу, щоб безпечно було нам тут жити. Давайте разом, дружно працювати, усім гуртом, нам легше буде йти, бо труднощі потрібно всім разом долати, щоб в школі спокій, радість зберегти.